Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня наша команда працювала по всій Україні. У мене відбулися важливі зустрічі в трудових колективах з людьми на Житомирщині, Рівненщині, Волині і Львівщині. І скрізь, на кожних зустрічах, чи це деревообробне підприємство, чи ферма, чи бронетанковий завод, скрізь люди піднімали ключові питання. Як їм виживати? Як їм годувати свою сім'ю? Це я до того, що уряд на наступний рік запланував підвищення мінімальної зарплати аж на 500 гривень. Сьогодні вона 3200, а у 2018 році планується 3700. Хай на 500 гривень підуть в аптеку, куплять пачку памперсів. Думаю, що не вистачить. Саме тому наша команда наполягає. Єдина реальна можливість подолати бідність, вирватися із кризи, із цього болота, законсервованого, гнилого, вонючого сировинного придатку – це створення робочих місць для українців. Це радикальне підвищення зарплат і пенсій для людей. Що натомість пропонує влада? Так звані реформи. Медична, пенсійна, земельна реформи. Прочитайте меморандум з Міжнародним валютним фондом, який був оприлюднений виключно після того, коли команда Радикальної партії взяла владу за жабра. Бо до цього вони в таємному режимі готували цей меморандум. Усі ті реформи прописані в меморандумі. Це реформи не для українців, а для виконання меморандуму, щоб взяти черговий мільярдний кредит і залатати ним дірки в бюджеті. Тому що якби ці так звані реформи робились для українців, то в першу чергу б спитали в лікарів, як проводити медичну реформу. Зібрали профспілки роботодавців і найманих працівників. І спитали, як проводити пенсійну реформу, для того, щоб люди отримали велику пенсію, а не мали великий трудовий стаж і мінімальну пенсію. А якби хотіли реальної земельної реформи, то зібрали б фермерів. І підтримали б наш законопроект про те, що господарем на українській землі повинен бути український фермер, а не транснаціональні корпорації латифундії, для яких не важно, чи є тваринництво в селі, чи є робочі місця, чи є соціальна сфера. А для них ключове завдання – це заробіток, швидкий заробіток за рахунок виснаження української землі і знищення українського села. Тому я хочу запевнити українців, наша команда, яка є в опозиції до нинішньої влади, ми залізним форпостом стоятимемо на сторожі інтересів українських громадян. Ми не дамо провести так звані реформи, в результаті яких Україна втратить землю, мільйони людей не матимуть пенсії і можливості отримати медичне обслуговування. Дорогі українці, ви можете 100% покладатись на мене і на мою залізну команду. Від блоку Петра Порошенка